Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Осінній ед вихідного дня вже заступив на чергування, тож які плани варто будувати на 19 і 20 вересня, давайте подивимось. День усе коротше, ну ніяк не виходить, щоб вихідні тривали довше за будні. Неділя вже зовсім куца, 12 годин і 18 хвилин. Місяць зростає, але від того лише ніч довше. Субота і неділя у Дніпрі – це просто два дуже різні дні. 19 вересня – прохолодно, від 9 до 15 градусів тепла. День хмарний, але без опадів і з нормальним тиском. А от неділя порадує теплом до плюс 20 і переважно ясним небом. Зате атмосферний тиск знову підскочить. Надмірно високим він протримається до середини понеділка. На півдні тиск атмосфери підвищиться вже у другій половині суботи. Температура повітря в Марганці та Нікополі 19 вересня буде 9-13 градусів тепла. День похмурий, але без опадів. У неділю 20 вересня плюс 12, плюс 22 ясно і сонячно, але з надмірним атмосферним тиском. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ. І ваша субота прохолодна і похмура. І ваша неділя ясна і тепла. 19 вересня температура повітря 9-15 градусів вище нуля. 20-го – 12-20. Атмосферний тиск стрибне вгору ввечері суботи і зависне в такому стані до середини понеділка. Опадів на погодній карті поки що не бачу. За останні 130 років найгарячіше було 19 вересня 1994-го, майже 37 градусів вище нуля. Найхолодніше у 1958-му, плюс 2 градуси. 19 вересня – день архістратига Михаїла, а за народним календарем – Михайлівські заморозки. Як бачимо, прикмети збуваються. Субота дійсно набагато холодніша за весь тиждень. Але вже у вівторок в Дніпро повернеться літо. Обіцяю начеклувати. Плюс 28. З вами був Синоптик Ед. Гарних вам вихідних. Бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!